У Gudwine дуже легко витратити більше, ніж планував. І головна помилка – купити відому етикетку замість правильного регіону. Сьогодні покажу, що я б купив тут, щоб цього не сталося. Я зараз у Gudwine на Оболоні. Це магазин із дуже глибоким портфоліо. Тут немає класичних знижок, як у супермаркетах, тому сьогодні ми не говоримо про акції, ми говоримо про сенс вибору. І коли перед тобою тисячі позицій вина, головне, що? Звісно, не розгубитися. У таких магазинах я не починаю з бренду, я починаю, звісно, з регіону або апелясьйону, бо саме вони дають розуміння, за що ти платиш. Gudwine сильний не знижками, а шириною вибору. Тут можна знайти регіони, які в інших магазинах просто фізично відсутні. І саме це робить його цікавим. Ну і мій фільтр тут буде дуже простий. Рідкісний або менш розкручений апелясьйон, а звісно адекватна ціна для свого класу, ну і зрозумілий стиль. Якщо це сходиться, це має сенс. Давайте наразі покажу, що саме я обрав для вас. Перше, з чого я почав, це в даному випадку з потрібного формату. Тому що коли ми говоримо про формат Magnum, це завжди приємно для великої родини чи друзів, окрім того, що це є досить ефектне вино по всіх розуміннях цього слова, як в плані технологічних аспектів. Шато Круа Мутон, 2015 рік, 14,5% алкоголю, 2100 гривень. Тобто ми розуміємо історію, де ви отримуєте не просто Magnum, як, можливо, в інших магазинах доступний, а той Magnum, який є вже максимально зрілим. Наступна позиція, яку я точно куплю додому, це є Sauternes 2006 року. Солодке вино. Той, хто не знає, саме з регіону Sauternes, яке робиться за допомогою благородної плісні або тритісцинерея. Але цінність цього вина полягає саме в його року врожаю, тому що ми бачимо 20-річне солодке вино, яке ідеально збереглося і зберігається, тому що солодкі вина у нас довгоживучі, за ціну 1358 гривень. І повірте, це та річ, яка вартує величезної уваги. До речі, зверніть увагу, хто не бачив моє відео з магазину Monoprix, я пригадую, саме там була ця пляшка вина 24-го року, чи можливо навіть 25-го року врожаю. Зверніть увагу на цінник в Україні і цінник у Франції. Звісно, у Франції воно буде дешевше. По-перше, воно було точно в акції, там, здається, 1+1, чи на другу мінус 50%, щось подібне було. Але для прикладу і там, і тут цей виробник гарно представлений. Наступна унікальна річ, яку я побачив в магазині, це є Немея, це в нас Греція, це апелясьйон Немея. І зверніть увагу, воно зроблено 100% сорту винограду Айджорджітіко, 2015 рік, і ми бачимо на ціннику 1250 гривень. Повірте, що такі подібні речі ви не знайдете ніде більше в Україні. Мало того, мені здається, що такі речі ви не знайдете в широкому розповсюдженні, в тому числі в самій Греції, звідки походить це вино. Це відноситься вже до кріплених вин, а саме у нас вино кріплене з острова Мадейра, конкретного року врожаю 1997-го, тобто ми розуміємо, що йому скоро вже буде 30 років. Ціна 2054 гривні. Звісно, що кріплені вина ви набагато легше зустрінете будь-де в світі, тому що вони довше зберігаються, а отже мають можливість, як то кажуть, дочекатися свого покупця. Але ось такі вина, для прикладу, Шато Канон, Прем'єр Гран Крю Класе 2010 року, 13,5 тисяч, 15% алкоголю. Повірте, вони заслуговують величезної уваги, тому що вину 16 років. Мало в якому винному магазині України ви можете таке знайти. Це вже велика, як то кажуть, повага. Но для тих, хто хоче погратися унікальним вином, саме Шато Павіс Сент-Емільйону категорії Гран Крю 2008 року за 42 тисячі гривень. Скільки в нас тут? 14,5% алкоголя, повірте, це один із тих подарунків, який можна реально здивувати людину. По-перше, зрілий бордо. В першу чергу, напевно, варто сказати не те, що це зрілий бордо, а те, що це Шато Паві, а потім, звісно, те, що воно зріле. І я маю на увазі те, що такі речі насправді навіть у Франції в якійсь мірі буде знайти не так вже і просто. Так само у нас тут є з Помроля, дуже цікава позиція, Шато Кліне 2010 року. Ми бачимо, до речі, гарне порівняння, 16 рік і 10, 10 500 і 12 900 гривень. Тобто плюс-мінус по ціновій категорії ви бачите, наскільки вино з часом стає дорожче, якщо ми говоримо про вина високоякість. Дивіться на цей легендарний Шато де Фарк від графа Люрса 2007 року, Sauternes, 6400 гривень. Ну, це, по-перше, дуже відоме вино.
тому що це граф Люрсалюс, Олександр де Люрсалюс. Він був саме власником відомого Шато Ікем, він його продав колись і напроти по сусідству купив собі подібний замок і робить так само вино. Звісно, воно не має тої вартості, як Шато Ікем. Гарне бізнесове втілення було зроблено. Що давайте я вам ще продемонструю унікальне. Це Шато Віль Бартон, Сен-Жульєн 2005 року. 12,5 тисяч, 13% алкоголю. Знову ж таки, перед вами максимально зрілий Сен-Жульєн. І це та якраз категорія, де ви купляєте воно не для статусу, а, звісно, для розуміння регіону, тому що, нагадаю, прочитати той чи інший регіон, його стилістику, його сорт винограду можна тільки з часом, коли це воно максимально стає читабельним, тому що молоді вина, повірте, вони не будуть читабельними. Для прикладу, скуштувати курні 22-го року і скуштувати курні 15-20-річні – це зовсім інші враження будуть з точки зору експертності. От для прикладу, Стропа Амароне де ла Вальполічела ми маємо у нас тут за 4990 гривень, 15,5% алкоголю, з зони класіко, але саме головне 15-го року, тобто ви купляєте, так, вона ще може дуже довгий період стояти і дозрівати, але ви вже на цьому етапі можете зрозуміти краще її, ніж в тому молодому віці, який часто її пропонують інші магазини, або просто не купляють десь у якихось негоціантів вина, які є більш старіші, бо це, звісно, ризикованіше. Подивіться на цю унікальну річ. Від виноробні Канонкоп Естейт. Нагадаю, це у нас Південно-Африканська Республіка. Зверніть увагу, врожай 2010 року. Це щось надзвичайне, 3586 гривень, тому що ви отримуєте 14,5% алкоголю. До речі, тут навіть виробник робить ідеальний період для споживання. І він це зазначає, починаючи з 15-го року по 25-й, умовно кажучи. Але я б в якійсь мірі все-таки додав ще роки 3-5 до цього моменту. Чому? Тому що в мене була можливість скуштувати Каберне Савіньон від виробника Ярден категорії резерв. Він тут представлений як виробник, але немає конкретно цього вина. І цьому Каберне Савіньону було 20 років, це було щось феноменальне. Тут, я думаю, приблизно та сама історія, тому що Каберне досить гарно визріває. І насправді куштувати 16-літній Каберне, маючи можливість його дотримати ще 5-10 зайвих років, повірте, це буде дуже корисно. Це та історія, де коли ви бачите такі вина, ви хочете його обов'язково продегустувати, то кажуть, заземлитися і подумати про життя. І один з таких прикладів може бути в нас шампанське категорії Grand Cru 1998 року вінтажу. Я, чесно кажучи, останній раз дегустував років, ви не повірите, 20 тому. Вінтаж 1998 року від виробника Крюк. У нас було мілезімне шампанське, я його тоді продав в об'ємі десь 30 пляшок на дні народження, і я пам'ятаю, що ми його тоді гарно подегустували з точки зору розуміння. Серед вибору, те, що я б дійсно купив, якби у мене стояла така ціль, це в нас є вино категорії Мадейра, а саме 64-го року та 54-го року від виробника Хенрікс і Хенрікс, одного з тих світових лідерів, які дійсно заслуговують увагу в першу чергу як виробник. Звісно, у великих винних магазинах часто купують назву, але якщо подивишся глибше, скажімо так, менш відомі апелясьйони можуть бути більш цікавішими, чеснішими за свої гроші, як Сотерн, який я зараз обов'язково заберу додому. Ну і саме заради цього вартує сюди заходити. Тут легко перейти в дорожчий сегмент, тому що ви починаєте втрачати розуміння цього загального середнього сегменту, там вин за $10. Але для мене важливо, щоб покупка мала і певну логіку, не просто економію. Це не про якийсь статус, не гучну назву, а в першу чергу це якийсь сенс. Ну і в даному випадку Good Wine – це не про економію на знижках, повірте. Це про доступ до якоїсь глибини аромату, смаку і особливості вин. І якщо вже сюди заходити, то з розумінням, що саме ти шукаєш. Ну і напишіть від себе, чи купуєте ви вино за брендом, чи все-таки за регіоном і ціною гарної пропозиції. А може ви просто дивитесь канал Віталія Ковача, якщо ви ще не підписані, підпишіться і таким чином обираєте ті вина, які б я реально собі купив додому. Пока-пока.